Олена та Юлія, які живуть поряд, вибуха не чули. Банкомат заклеєний папіром. Сама в шокі, я тільки побачила. Не слышала. Ні з ким і не общалась. Вибух стався 16 лютого о 2:40. Травмованих немає, говорить речниця Нацполіції Тетяна Петрова. На місці події працювали вибухотехніки, слідчо-оперативна група. Встановлено, що злочинці підірвали банкомат, який знаходиться у приміщенні банку у нежитловій будівлі. Правоохоронці встановлюють всі обставини злочину та розшукують причетних до нього осіб. За вказаним фактом розпочати кримінальне провадження за ознаками частини 4 статті 185, а саме крадіжка вчинена у великих розмірах. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Керівник відділення головного офісу Приватбанка Віталій Казимір поки ситуацію не коментує. На момент зйомок, говорить Тетяна Петрова, поліція Інгульського району розшукувала учасників події та можливих свідків. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.